Добрий вечір. Ми приготували для вас сюрприз. Нам усім треба змінювати картинку. Трішки набридли стріми, де Гордон сидить в сауні та Піонковський у навушниках. В новому форматі, який ми назвали «Байрактар Talks», будуть балачки, базікання чи потякання. Якщо по-простому, ми будемо обговорювати важливі теми разом з нашим важливим гостем. В ефірі «Байрактар Talks». «Байрактар Talks». У нас не так багато часу, тому нам потрібен універсальний гість. Такий, щоб міг і заспокоїти, і роздратувати. Ми вирішили довго наобирати та просто почали з літери А. Отже, людина, яка може заспокоїти все, окрім свого бажання давати інтерв'ю. Людина, яка знає більше інсайдів, ніж насправді є інформація. Амбасадор седативних препаратів в Україні. Зустрічайте Олексій Арестович. А ми всі аплодуємо тобі разом із глядачем. Насправді, давайте я одразу відкрию таємницю. Є два Арестовича. Один дратує, другий заспокоює. І в залежності... Зараз який? Та я не знаю, зараз ми визначимося. Там ще один якийсь ходить, якщо ж ми змінимо, це ж монтаж, правильно? Так, як піде. Да. Отже, на годиннику 10 вечора нас вже дивиться 250 тисяч глядачів. Приєднуйтесь, ставте лайк, тисніть колокольчик. Я хочу, аби Арестович одразу відчув себе, як вдома. Вдома у Фейгіна. До речі, я мав би бути у Фейгіна, а бачите, змінив на це. Ну так. Точніше, правда в тому полягає, що один у Фейгіна, а другий зараз. А для тих, хто не пам'ятає, з ким лаюся вчора по телевізору, нагадаємо коротку біографію Олексія Арестовича. Олексій Миколайович Арестович. Український блогер, актор, політичний і військовий оглядач. Колумніст. Організатор психологічних семінарів. А також людина, яка навчилася самостійно заповнювати свою сторінку у Вікіпедії. Мільярдер, філантроп, плейбой та інші ролі, які він так і не встиг зіграти в «Мухтарі», бо був зайнятий військовою діяльністю. Загалом єдина у світі людина, яка має професій більше, ніж у Лукашенка. Дивлячись на діяльність Арестовича, розумієш, кому війна, а кому 1,5 мільйона підписників в Інстаграм. Багато українців прислухаються до Олексія, тому що він дуже тихо говорить. На превеликий жаль українських дівчат, одружений, є діти. До речі, те, що Арестовича хочуть усі жінки, неправда. Бо його хочуть ще й деякі чоловіки. Олексій офіційно працює позаштатним радником глави Офісу Президента, а неофіційно каже, що хоче по телевізору. Він, як і обіцяв жінкам, може 2-3 тижні, хоча насправді набагато довше. Все це і є Олексій Арестович. Все збіглося чи десь перехилили? Я зрештою зрозумів, чому Лукашенко завів на мене карну справу. Так. Це приясно. Він сказав, що це тому, що я закликав там рельси подривати. Насправді зрозуміло, що я ж єдина людина, яка має більше, навіть не професії, може, а більше даже, як це сказати, материться можна? Та будь ласка. На Лукашенка? Він більше в телевізорі показує, звідки готувався напад, ніж Олександр Григорійович. Дивись, ми будемо задавати тобі питання, і будемо просити тобі на них відповісти. Можна конкретно, можна прописом, що тобі ближче. Окей? Пропис. І ще, вся країна знає, що ви, Олексій, можете відповідати на питання годинами. Тому давайте буде цілий цикл передач. Давайте вигадаємо якесь стоп-слово. Давай стоп-слово, яке, щоб все, припинили. Яке? 2-3 тижні. 2-3 тижні? 2-3 тижні. Добре, окей. Для початку перевіримо, чи справжній Арестович, чи ні. Скільки всього було Чорнобаєва? 23. Так, окей. Саня. Згодом, поїхали далі. Ви політичний діяч, актор, військовий, психолог, Люся, лектор, радник Офісу Президента та багато-багато іншого. І перше запитання. Хто ви нахрен такий? Наступне питання. Добре, окей. Значить, по опитуванням пес Патрон став більш популярною персоною, ніж ви. Скажіть, яке це відчуття, коли здрючить собака?
Питання не в цьому. Питання в тому, що багато хто вважає його кращим військовим експертом, ніж я. Оце мене дійсно затронуло. Як скоро ми зможемо знову побачити вас у серіалі «Мухтар»? Чи у вас зараз є більш важливіші справи? Є більш важливіша справа – це серіал «Патрон». Ага. Хоч там, хоч якось, хоч краюшком. Окей. Камео по краю. В інтерв'ю ви казали, що у вас 33 бойові виходи. Хто, крім вас, це може підтвердити? Ну що, мене недостатньо, що я ж ніколи не брешу. Так. Вірить вся країна. Окей. Питання, що ґрунтується на вашій логіці, вона у вас є. Якщо взимку вам на голову падає бурулька, наскільки добре, що на даху залишилося на одну бурульку менше? Ну, що я можу сказати на це, друзі? Звісно, що це погано для конкретної людини, але ж для країни, і для майбутньої історії, і для всіх проєктів, які ми хочемо реалізувати. Те, що у противника залишилося на одну барульку менше, це не може не радувати. Чесно, я чувствую себе, Сар. Зараз, це не для... Это не для эфира. Я чувствую сейчас в натуре, как я смотрю, просто вечернее обращение Алексея Николаевича. Вы озвучили несколько аудиокниг наукової фантастики. Как это помогает вам, когда вы оголошуете свои передбачення? Я просто пам'ятаю, я робив експеримент, я зрозумів, на яку інтонацію глядачі реагують найбільш спокійливо. Да, от я просто думаю, ну, господи, хай мило, зараз щось доведеться ляпнути таке, що вже просто не налазить ні на що. Пригадую, як я озвучував там Єфремова або там, я знаю, кого, Лема, і кажу завжди, що ну, зірки, всесвіт. Він завжди знає, як воно найкраще буде, що б не трапилося. Ми розуміємо, що на наступному етапі, десь там за 2-3 тижні, все буде добре. На диво хтось ще вірить, насправді мене це дуже дивує. Я вірю. Ми про це в кінці скажемо, то я, ну, давай. Олексій, ви дуже часто піарите «Легіон Свобода Росії», це так, так? Ви кажете, що вони виконують бойові завдання, вони є і вони молодці. Чи є в тому легіоні хтось крім вас? Я і моє зображення на футболці. Так само одразу. Нормально. Тому нас вже двоє, а значить ми не переборні. 100%. Обов'язково колись візьмемо Владивосток. Ого. Сказав, що видав військові плани. Прошу довірити мені нову військову таємницю, тому що попередню я розмовляв. Ні, а ті, хто військову таємницю, то ж не жаль, за кордон не виїжджає, тому все. В програмі «Вечірній Київ» ви були підсадним актором, який розігрував Миколу Баскова. В чому прикол зайшов надто далеко, і ви вже розводите всіх нас? Це ж благословіння кварталу. Якщо будь-яка інша команда, то діло. Насправді, після війни люди знають, що це все, оце все. Всі ефіри з Фігіним, всі ці виступи з трибуни Офісу Президента. Це продовження того ж стендапу, просто який триває скільки? 8 років, вже ще 10. Що ж, Олексій, найголовніше питання, яке бентежить всіх, абсолютно всіх українців. Скільки на день ви витрачаєте часу на масаж обличчя? Ота тема, ота. Це ще між ефірами просто. Так? Ну, ефіри десь годин так 7 на добу. Ну, і 3 години поспати, а решта – це зазвичай масаж обличчя і не лише. Ну, татуювання треба підвести, щоб було таке, да, щоб красиво більш знане. Було. Да. Кожного разу перевірити, чи рубашечка не поїхала вниз, може довернути ще. Так, окей. Ну, взагалі, ну, якщо ваше обличчя – національне достояння, то це відноситися треба відповідно. Правильно. Я не хотів, воно само. Хорошо. З ким ви поїдете відпочивати після нашої перемоги і чому ця людина Фейн? Справді, він запросив. Він же ж сподівається, що буде генеральним прокурором Російської Федерації після цього. Він запросив на казнь. На казнь? Всіх попередніх, ага. На Червону площу, і сказав, що будемо каву пити і дивитися на лобне місце. Ох. Ну, це суто російське розважання, але, ну, якщо людина просить, то треба варто з'їздити. Так. Ви так часто багато спілкуєтеся з Марком Фейгіном. Це тільки тому, що ви розвідник, а він росіянин? Тому що я розвідник, а він розводник. Він гарно розводить. Окей. Дуже багато ваших прогнозів щодо війни справдилося.
Як ви думаєте, коли їх кількість наздожене кількість прогнозів, які не справдилися? Я сподіваюся, до Фейгера в цьому сенсі він працює з російською стороною. І наше головне завдання насправді цей графік вирівнювати хоч якось. Дуже розпадається. Баланс, щоб кількість глядачів іде вниз, коли не співпадає. А оскільки у нього основна ставка на це все, то він людина зацікавлена. У мене таке позитивне питанечко, що ви... Що ви зробите, коли прийде наша перемога, і який саме алкоголь це буде? Ну, я знаю, я піду... Що Арестович п'є, скажіть? Дивіться, коли ми сиділи в офісі всі ці перші 50 днів, коли була облога Києва, і не знали, чи залишимося живі, чи ні, взагалі, я постійно шукав в цьому будинку трав'яний чай. Я дуже люблю трав'яний чай. Я його не знайшов за 50 днів. А що знайшли? А знайшов я зелений, чорний, все, що завгодно, окрім трав'яного. І от це... Нелюдське вираз обличчя, який був у мене, коли я виходив на трибуну, ми пов'язані не з тим, що я мужньо обороняв психічний стан країни, а з того, що не мог додатись. Я одразу собі сказав, як тільки це скінчиться, я виходжу і замовляю трав'яний чай, пів. Щодо алкоголю, я намагаюся напити, хоча армійське минуле, воно... Це ж кожне звання, це ж два стакани. Нагадую, два стакани, це страшне. Ну, але якщо пити, то віскі, мабуть. О, крутяк. Це наша людина. Підходить. Це пропозиція? Ні, а вже ж. Якщо до цього ви могли подумати, що відповісти, то зараз буде бліц. Відповідайте, не думаючи. Я до цього як робив. Як з Фейгеном, так? Як прогнозувати. У кого зарплата більше? У блогера Олексія Арестовича чи позаштатного радника голови офісу? Так радник взагалі ж нічого не отримує. На громадські засади. А, все, вияснили. Далі. Якби людство не винайшло ядерної зброї, чим би зараз Україні погрожував Путін? Можна показати. Я не готовий це бачити, Пікало. Любов'ю. Я розповідав, коли я з Подмаріуполем в 14-му році спілкувався з полоненим російським майором. Його одразу обміняли, тоді були міни, які такі на полі бою. Я кажу, чувак, а за що воюєш? От, просто по-людськи давай порозмовляємо. Я поїв там водичкою, жарко, і розмовляли. І зрештою ми там пройшли всі логічні можливості. Він його водять, він каже, ми воюємо, ми вас стріляємо, щоб ви нас любили. Клас. От вони, молодець. Найбільша страшна зброя Російської Федерації про нас – це їх любов до нас, насправді. Гірша, ніж ядерна. Окей. Уявімо, ви перенеслись в минуле, в той час, коли Україна відмовляється від ядерної зброї. У вас є тільки декілька секунд. Ви встигаєте сказати тільки три слова. Які три слова ви б сказали Кравчуку, щоб його переконати не відмовлятись від ядерки? Стой, бо нам пи***ц. І то же саме я сказав. Наступне питання. Так все-таки, откуда на Білорусь готовилось нападіння? Там є чотири точки біля кордону. Я зараз взяв свою карту. Я вам зараз покажу, де вона там готувалася. Отвіт ожидаємий, розумієш? Ну, окей. Чому палає Белгород? Курять на мені половину в місті. Супер. Що кричить Арестович, коли його задовбали запитанням? Відповім через за два тижні. Питання на сьогодні закінчилися. Але це не означає, що незабаром вони не з'являться. Олексій, дякуємо, що знайшли вільний час між Фейсбуком та Фейгеном. Дякую. І зайшли до нас на Барактар Ньюс. Так, ми побачили, що у вас в ефірі з Фейгеном у вас повторюються футболки. Ми трошки вирішили вам... Жека, ну подрізали? Ліву рукам подрізали? Ні, це ти сам зробиш. Добре, це ти зробиш сам. От така тобі футболка. О, ну дякую, красно. Да. Супер. Я думаю, що Фейгін теж. Нічого, ні, там не написано нічого, це скромно, так? І в нас ще є подарунок від пані Олени. Вона зі Стрия. Вона особисто цю вишиванку шила. О, клас. Тому що ви її... Заспокоїли. Можна звернутися до Юлі? Та будь ласка. Юлі Латиніни. До Латиніни? Уважаємо Юля, у нас тепер є ще одна можливість, коли я переоденусь в ефірі, тому що з'явилася нова класна біла вишиванка. Ждіть в ближайшу середу. На гостях був Олексій Арестович.
Що ж, побажаємо, щоб Олексій скоріше повернувся до акторської гри. Через відсутність потреби говорити про воєнні дії на території України. Це був Байрактар Толк. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!